Курортний сезон добіг свого кінця, але пляжні пристрасті не вщухають. Скандальна фірма ААС, що орендує Коблевське узбережжя, подала до суду на базу відпочинку «Автомобіліст». Закидають останні перешкоджання здійсненню лісогосподарської діяльності на прилеглій до бази території. При цьому самій фірмі ААС незабаром виступати відповідачем по іншій справі, де прокуратура намагається довести незаконність передачі їм у довгострокову оренду 3-кілометрової пляжної зони у Коблевому. На перше судове засідання у справі ААС проти автомобілісту з'явилися представники як позивача, так і відповідача. А ось третя сторона від лісомисливського господарства засідання проігнорувала, хоча саме із нею фірма ААС укладала угоду, на яку посилається в своїх претензіях до автомобілісту. У 2008 році підписала договір з ДП «Очаковським ЛНГ» на тимчасове користування лісовою ділянкою, которая всеми воспринимается как Коблевский пляж. Несколько лет у нас с ответчиком был договор о предоставлении платных пляжных послуг, которые они оплачивали. В этом году наши учредители посчитали нецелесообразным заключать такой договор и вести хозяйственную деятельность на свободной коммерческой основе, в принципе, собственно, с гражданами, убирая пляж, предоставляя платные, платные услуги. Такой возможности в этом году мы были лишены, так как ответчик самовольно захватил данный участок напротив своей базы, конкретный участок лесовой делянки напротив своей базы, и вел там хозяйственную деятельность, лишая возможности нас осуществлять деятельность по договору. Першочергово уважно звернути увагу на ту угоду, яка є у позивача. Та лісогосподарське господарство. Предметом даної угоди є лісова ділянка. Згідно до змісту цієї угоди, позивачу надається право здійснювати господарську діяльність з використання лісових ресурсів, які маються на певній земельній ділянці. А разом з тим, це те саме відмічено в рішенні Вищого адміністративного суду, те саме, що надання використання лісових ресурсів не надає права на використання власне земельних ділянок. Основна вимога позивача, аби суд заборонив автомобілісту будь-яке користування прилеглим пляжем. Фірма ААС планує надавати послуги відпочиваючим сама, без допомоги баз відпочинку. При цьому відповідач надав суду фотографії, що наочно демонструють, наскільки зубожілим є частина узбережжя, яким цього року опікувався позивач. І для контрасту – знімки пляжу автомобілісту, що є одним з найохайніших на Коблевському курорті. Наше підприємство за минулий рік заплатило 430 тисяч налогів. Підприємство ААС на протязі 3 років показує прочерки, у них немає ні штату, ні діяльності. При цьому весь пляж заставлений скутерами, атракціонами, шаурма і так далі, і тому подобне. Тобто їх діяльність звелась до розстановки за наличний розрахунок щоток точок по пляжу. Валерій Нестеренко переконаний, судову тяганину ААС затіяли, аби помститися автомобілісту за непокору. Останній разом із іншими коблевськими базами відпочинку веде боротьбу проти орендаря вже не перший рік. Наразі в суд вже направлено матеріали справи, що може взагалі відмінити договір оренди. Поза як в прокуратурі переконані, угода незаконна. Тим часом, заслухавши обидві сторони, суддя, попри незадоволення позивача, погодилася ще однією третьою стороною залучити Коблевську сільську раду, у веденні якої з 2011 року фактично перебуває усе узбережжя. Наступне слухання у справі призначене на 6 жовтня. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».